Отже, доброго ранку усім, хто долучився до прямого ефіру. Це Київ голос Діма Вілабров, Олег Олег Борисов. Борисов. Ми розпочинаємо програму Київ голос саме та програма, де ми тримаємо максимальний зв'язок з нашими слухачами, нашими телеглядачами, тому що окрім того, що ми транслюємося в ефірі Київ Фем на хвилі 98, Ми ще й транслюємось в ефірі телеканалу Київ. Тому долучайтеся обов'язково до нашої розмови. У нас сьогодні піде мова за коронавірус і за забудови міста. Особливо ми звернемо увагу на будинок Уткіна, який днями знесли повністю, і там хочуть звести. 26-поверховий готель, якщо маєте питання щодо цих тем. Якщо маєте питання щодо локдауну, пишіть на наш студійний вайбер 098 009 98 98. Ну а також телефонуйте, будь ласка, 044 33 30 98. Можете долучитися до нашого прямого ефіру, поставити запитання особисто нашому гостю. А сьогодні у нас гостях Володимир Кравець, депутат Київради від фракції ОПЗЖ, і будемо говорити на всі заявлені теми саме з ним. Пане Володимире, добро вам ранку. Дякуємо, що завітали. Доброго ранку. Отже, коронавірус у нас вирує. Як на вашу думку, все ж 16-го ми вийдемо у вільне, вільне у плавання світ. у вільне плавання, чи все ж подовжиться, як і були чутки до 10-го, чи навіть довше? Ну, дивіться, на сьогодні за моєю інформацією, відбудеться зустріч з цією спеціальною комісією. Хто буде вирішувати, чи продовжиться, чи не продовжиться? Я маю надію, що він не буде продовжуватися в такому е реальному сенсі, як воно зараз є. Тобто, перекритий громадський транспорт, зачинений. У мене таке враження, що просто пане президент скинув ці завдання на місцеві влади. А місцева влада просто от я зробила і все, але ми просто забили ну не ми а. Виконавчий орган забув про людей, і як це відбувалося, і як вони провалили ці видачі цих спеціальних перепусток. В перші три дні було видано ну, як я розумію, мільйон цих перепусток. Видали вони? Ну там, кажуть, 500 там... тисяч. 500 тисяч. так. іця ну цієї інформації ніхто не знає, але за моєю інформацією, це був вже цілий мільйон. За три дні, і як вони видали, вони видали реально всім. От хто прибіг, хто встиг, хто подався. Напевно, це так не робиться. Тут впливає дуже багато в мене запитань. Наприклад, якщо вони видавали тільки працівникам і вони позачиняли весь бізнес, що робити, наприклад, людині, яка пенсіонер, яка повинна їхати в поліклініку, робити перев'язку там раз на тиждень, що їй робити, таксі е, коштує. Як я розумію, там Троєщини в центр, ну приблизно там тисяч від тисячі гривень. І, ну зараз поточнення. вже не коштує, але зранку так воно... І дозвольте поточнення, Справді. Якщо пенсіонер, то вони прив'язані до місцевої лікарні у районі. Тому там, ну наскільки я знаю, у нас усі місцеві лікарні, тобто щодо пенсіонерів, там такої особливої проблеми немає. Проблема була добиратись до роботи, тому що ні для кого не секрет. Кияни, попри карантин, все одно йдуть працювати. Дивіться, щодо пенсіонерів я, я кажу, це не просто, тому що до мене звертаються люди, і просто ставлять запитання. Ти можеш мені дати. Пропуск, тому що я просто не можу поїхати розробити прив'язку на своїй нозі. Тобто, мабуть, вони повинні бути прив'язані до цих лікарень, але так не є на сьогодні. Надалі, наприклад, працюють перекарні От є людина, вона хай також живе на лівому березі. Як йому добратися в центр міста? Таксі коштує тисячу гривень. Ну приблизно вісімсот гривень. То скільки він повинен заробляти, щоб просто потрапити на роботу. Ну вам на це можуть сказати: ну а що ж ми можемо зробити? Нам треба вберегти якомога більше так, життів. І... Нам треба якось не знаю, захистити людей від розповсюдження коронавірусу, і в нас 90% заповнення коек. Так до тобто для цього треба підходити з іншого боку. Зачиняється бізнес, зачиняється вся ця транспортна інфраструктура, із-за чого? Із-за того, що не вистачає койко ліж, то напевно треба було не зачиняти для того, щоб не збільшувалось, а давати змогу вибіру для того, щоб бізнес або працював, або ні, а збільшувати саме ті койкомісця. Відкривати напевно якісь мобільні госпіталь. Слухайте, в нас в центрі міста є дуже великий палац спорту. Якщо його просто зачинити і зробити його мобільним. Ну, цим цим мобільним штабом, то в нас кілька місця збільшиться. В нас буде ще 40%. Ну до речі, про палац Спорту говорили, але поки що його зарезервували. Ну зарезервували ну, тобто, ви не йде мова про те, що там щось будувати. Да. От у нас а ну там вже не будувати треба. Там просто треба завести, ну, зачинити, і зробити його на цей період, доки ми не побудуємо до лікарні, якийсь госпіталь. Якщо це ми вже не можемо збудувати, там я беру. Я дивлюся, як будуються, там, наприклад, в Японії, в Китаї ці госпіталі, просто за 3-4 дні в них вибудовуються цілі лікарні, які ми будуємо там роками. Але це вже інакша тема. Треба робити койка місця і давати змогу якомусь бізнесу працювати. З іншої сторони, чому Київрада, наприклад, не допомагає з податками? На сьогодні, от є будівля, вона сплачує податок на землю. Це київський податок. Уберіть його на момент локдауну. Як, як бізнес. Повинен виживати, якщо там держава видавала по 8,5 тисяч гривень. Це круто, це класно. Але вони сходили в магазин там п'ять разів, купили там картоплі, і все, вось вісім з гривень. Закінчились. А на потрібно було робити якийсь аудіт і казати: дивись, добре, в тебе є такі налоги, налоги, налоги. Ми, коли ми вас закриваємо, ви не сплачуєте ці налоги, а потім вже допомагати і грошима, і всім іншим. Скажіть по європейській практиці, як вони це роблять, як там пориться, тому що в Італії минулого року самі пам'ятаєте була дуже катастрофічна ситуація, і там так само бізнес дуже зазнавав великі збитки. Але як я знаю, в Італії і в країнах Європи вони реально компенсують, компенсують державними грошима. не 8 тисяч. Якщо б вони кансували 8 тисяч гривень, італія б же б не було італією. Угу. Е, ваш рецепт на даний момент, що ми маємо, яку ситуацію Києв у локдауні можливо, скоріш за все, його продовжать у такий жорсткий локдаун, як зараз. Ваш рецепт, відходячи від нинішньої ситуації? Дивіться, я думаю, я маю надію, що цей локдаун трішечки зміниться. Що все ж таки будуть розроблені спеціальні комісії, які будуть реально допомагати е, киянам і прац... ну, нашим бізнесменам. В нас є ковідний фонд в державі, як я розумію, він там 70 мільярдів гривень. Тобто, з цього ковідного фонду чи неможливо компенсувати всі затрати, які, були, ну, які люди понесли в цей період часу. Потрібно працювати, потрібно ну, реально просто компенсувати, брати європейські е, при, при, приміри і працювати так, як вони роблять. Тут нічого видумувати нового не потрібно. А гроші звідки брати? Ну, в нас і не... у ну, нас дуже великий бюджет і країни і міста. Ну реально можна виділити. На мою думку, це сутула Моя думка я б не будував би, наприклад, сьогодні там якийсь один парк там за 200 мільйонів, або не викуповував землю у якогось там банку. Яка в нас це просто питання на наступній е... сесії, Не викуповував за 200 мільйонів гривень цю ділянку, тому що ну зараз вона нікому не потрібна. А я б ці гроші просто пускав би на допомогу людям. І тобто на зарплати, по і по на компенсації. По факту треба якесь більш раціональне використання бюджетних коштів. 100%. на ті потреби, які нині у нас, це медицина, це бізнес. Так, медицина, бізнес. Ну, все, що і, і, ну, і не потрібно буде зачиняти е, транспорт. Не потрібно буде робити ці черги по 200 метрів із людей, які просто стоять поруч і чекають свій транспорт, Ну, вони і так, і так зайдуть до нього. В якої в який в цьому сенс, я не розумію. Ваше бачення, що робити далі, коли ситуація от настільки. Складна, утім, нам треба якось рухатися в плані того, що ну знову ж таки брати гроші. Скільки давайте так, давайте так переформулюю Скільки взагалі нам варто чекати? Скільки бізнесу ще є час, щоб він витримав малий середній, здебільшого? Щоб він витримав це навантаження, і щоб він зміг пройти це випробування? Це все закінчиться, коли будуть провакциновані люди. Тобто на сьогодні, що нам довелося, на нам потрібно просто чекати, коли держава нам привезе вакцину, вона зробить рекламу цієї вакцини, вона розповість, чому потрібно, чому, а чому не потрібно. Тобто, якщо щоб люди зрозуміли, що так, є о є вакцина, вона нормальна, я йду вакцинуватись. Але з нашими темпами, як ми привозимо вакцину. Як ми вакцинуємося, то ну років 15, напевно, нам потрібно буде чекати. Ну, зокрема моз. Вони хочуть до кінця цього року вакцинувати. Чи використати 40 мільйонів доз вакцин здається, якщо я не помиляюся, ну менше з тим, добре? Якщо ми вже на завершення теми коронавірусу, дорожня карта Києва щодо вакцинації, чи тримаєте якусь комунікацію з центральною владою, і чи є вже розрахунки? Ну безпосередньо до вас питання як до депутата Київради, і які можливо будуть додаткові виділені кошти на закупівлю вакцин для киян? Дивіться, і я як депутат Київради, наприклад, на минулій сесії, яка була онлайн. Ми там проголосували ще 140 мільйонів. Ну, давайте почнемо спочатку. Три місяці тому пан Віталій Кличко сидів на сесійній залі і казав: в мене є зв'язки, я вже 99 домовився, я привезу вакцину і будемо вакцинуватися. Виділились кошти 140 мільйонів гривень. Пройшло три місяці. Коли ми там питаємо, що з вакциною, це все вже на фінальному підписанні. Але як я розумію. Вакцини немає, це ну вона не на ринку, вона розподіляється якимись там потоками між державами, між президентами, і далі вони всі вакцинуються. Просто напевно, сьогодні це такий класний рекламний ролик для того, що от я привезу Та, Ну не буває так. Вона не, не, не в общем... вже не класний рекламний ролик. Якщо, якщо мер обіцяв і обіцянка не виконана, а це. Така обіцянка, яку запам'ятають, і запам'ятали вже ну менше з тим там обіцяють ще кажуть, що можливо Файзер доїде, але поки що мовчать. І От ми скільки ставили питання представникам удару, заступникам кличка, ось у цій студії вони кажуть, все в процесі розголошувати, поки що не маю права. Ну, не як це розголошувати? має право, коли в державі в нас ми не знаємо за скільки за яку суму ми купляємо вакцину. Ну це це який секрет? Це що, бізнес, чийсь? чи що? Це питання бін, життя і, і здоров'я людей. Які питання потрібно а гроші є? Гроші на вакцинацію є. Просто напевно це якийсь непрофесіоналізм, і, і вони просто не можуть домовитися. І напевно ми вже реально стаємо країною третього світу. А в мене, пане Володимире, каверзне запитання. От неодноразово на каналах, таких як Зік, Ван і і т.п. чули, що не хороша вакцина. От Ковішилд вона не є якісною. Ми ж знаємо, з ким пов'язано правильно Бо закриті канали. І є така хороша вакцина, як Супутнік 5. і от вона, начебто, працює. як бути з цією кампанією не тільки до речі, там і Європейська солідарність відзначилася у антирекламі? От просто цікаво у цій ситуації. Коли треба вакцинувати населення, яке дуже схильне до конспірологічних теорій. А тут чомусь наші політичні сили, які представляють значний значний пласт населення, вони чомусь працюють саме проти вакцинації. Дивіться, ну не прив'язуючись до ніякої політичної сили, я особисто, ну я не від жодної людини не почув. Вакцинуйся цією індійською вакциною. Ну це правда. Тобто я реально на сьогодні не буду вакцинуватися, тому що я не знаю, що це. Така ніхто не знає, що. ніхто не знає, що а чому, тому що влада нічого не зробила для цього. В сенсі от, ми знаємо, що це Це копія Астразенеки. Астразенеки, так, так, але повинні будете робити з'їзди з усіх фахових людей, з усіх медиків, вірусологів, от усіх, хто в цій фаховій ділянці працює і робити, розповідати, чому за, чому проти. Але на сьогодні ми бачимо, чому таке питання до цього спутника ВІ. тому, що реально, коли є питання життя і смерті. В наша влада грає в політичні ігри. Ну якби так було, ну ми ж ми ж співпрацюємо з тією ж Росією, все в нас товарообіг, Там третій, правильно там з за спутнікаве ще більше питань, тому що взагалі від нього і мруть так само, і так само Можливо, там, я, зрозуміло. Але менше з тим дивіться, бачите, в цьому, в чому справа. Ви кажете, що треба збиратися всім експертам у цій царині медикам і так далі, але ж антирекламу роблять не медики. Дивіться, це, це не антиреклама, це, ну, на, це певна, таке цькування. Це напевно думка, тому що я також кажу, ну я б не вакцинувався, і це я не закликаю не вакцинуватися. Може і так, але я просто на сьогодні, скільки в нас вже пандемія півтори почти два роки, я не знаю, можна це чи не можна. В світі там відмовляються, ставлять на паузи. А ми вакцинуємося. І ми вакцинуємося, скільки нас людей вакцинується в день там, в Миколаївській області, три людини за день, там, в Полтавській, дві людини. Та це це просто не показується тих показників. То це жах. Ну це смішно? Ну тут інформаційна кампанія, тут до неї питання. Я правильно вас розумію? Ну до інформаційної кампанії щодо вакцинації. Ну по перше мабуть, якщо б була б така знаєте, реклама цій вакцині роз'яснення, можливо би я б там мав іншу думку, але цього просто не відбувається. Якщо там пан Зеленський вакцинувався з головним лікарем через неділю, як цю вакцину завезли, чому вони були не перші, чому вони в першій ланці не вакцинувалися разом з лікарями? Я не знаю, тому що напевно з них почали зміятися. Кажуть, ну дивіться, ви привезли, може, ви вакцинуєтесь? Я не знаю, чим вони там вакцинувалися. Може, їм просто там щось водичку вкололи, але не суть. Просто не було нічого зроблено цього. Добре, від теми вакцинації давайте до вашої комісії, в якій ви безпосередньо працюєте щодо забудов. Будинок Уткіна. Я нагадаю, що днями його знесли. Це будинок неподалік вокзалу центрального на його місці, хочуть звести 26-поверховий готель. Цьому будинку, який знесли, кажуть архітектори 120 років. Він легендарний, Хоча, ось, згідно останньої інформації, забудовник вже відреагував на це. Сказав, що цей будинок Уткіна. Був в аварійному стані і його знесли, то, то знесення було неминуче. Ваша позиція, як е, е, людини, яка працює в комісії архітектури при КМДА моя позиція дуже проста. Якщо ця будівля її насправді було 120 років, то потрібно робити було не реконструкцію, а ре. Як це правильно називається? Не ремонт, а реконструкцію чи реновацію? Не реновацію, а зараз вам секундочку скажу реставрацію, реставрація, тобто реставрація, так якщо ця будівля більше 100 років, і вона несе таке значення для Києва, так. На сьогодні, на мою... просто я вчора сидів. Я намагався знайти всі оригінали документів по цій справі. Тобто, реально е розділилися на дві частини. Хтось каже, можливо, хтось неможливо. Це таке гучне питання. І на мою думку, на сьогодні там повинні на сьогодні, а на наступний день, як знесли це е цю будівлю, потрібно було представники всіх е підприємств, які видавали дозволи дабі, представники, представники е Київської міської ради. Нехай там будуть заступники мера, нехай там будуть поліціянти, які будуть контролювати, робити розслідування, і реально там за день-два повинні знайти чого хто і має нести відповідальність. І за такі справи на сьогодні кримінальної відповідальності немає. Хоч Київрада і зверталась там ще в 2018 році до Верховної Ради, щоб прописати кримінальну відповідальність. Хай вони несуть реальне, реальне ну покарання, але цього немає. Напевно, це комусь не вигідно. Я не розумію, чого так чи буде це питання щодо будинку Уткі. Напорушуватись на найближчій комісії, а яким чином, ну яким чином на комісії воно може про розірвання? Так, це проект рішення про розірвання договору з цієї компанії, приват, яка це робить. Це звісно, це 100% потрібно розривати. Угу. Що робити далі? Да мінус будівля. У нас мінус стара. будівля. А отак все в Києві робиться. Як коли немає відповідальності, немає так то ті, і хто не Який попер... процес з і треба запровадити, щоб ця відповідальність наступила для когось. Ну, дивіться, в таких гучних питаннях. Наприклад, мер міг би реально там звернутися до Верховної Ради, як мер столиці, і сказати: дивіться, давайте зробимо. У нас там є неділя для того, щоб не знищити весь Київ там історичний. Він звертався. Густинний двір. Він звертався. Дивіться, але напевно, тому що немає ніякого діалогу між мером та верховною радою. Ну я не знаю, чому, чому це не відбувається. Потрібно щось змінювати напри... напевно який процес все ж таки? От хотілося просто зрозуміти, який процес має бути, щоб ми отримали нам потрібний нам результат? Для того треба на законодавчому рівні прописувати всю відповідальність. Ну зараз, наскільки я розумію, документи розірвання договору, за які ви говорите, це тобто вже ну ймовір за все, там будівництво не буде забудови цього місця. Чи я буде? маю надію, що не буду. Я буду всіма руками проти, для того, щоб там не було цієї забудови. І не навіть не з того, що там знесли цю будівлю. Коли я бачу візуалізацію цієї будівлі, ну я не думаю, що у нас так вміщать ще, ще з архітектури міста Києва. То я не думаю, що це реально гарно і це знаходиться в тому місці, в якому повинно бути. Ну у нас є там, де вже строяться вежі, такі як там Гулівер, Парус. Ну будуйте там, робіть там щось. Це це центр якийсь, не якийсь, але вони роблять це прямо біля центрального вокзалу, де там реально поверхівок 5-6 поверхівки максимум, і ви ви. Там має вирости ще одна 24 26 шести та 26. ну тобто на сьогодні навіть ніхто не знає, але проблема ця була ще раніше, коли передавалася е, ділянка в оренду, для чого за що, ну навіщо? Коли на сьогодні у нас такі виникають питання, то я на кожній комісії від кожної компанії, яка бере якесь ділянку в оренду для будівництва та чого, я завжди кажу: потрібна бути повна візуалізація. Зрозуміло, якщо це будується будинок, скільки поверхівок, скільки квартир, скільки. Паркоміс, скільки дитячих садочків там буде збудовано. Тобто, і це повинний документ бути підписаний і забудовником і всіми контролюючими органами, і надалі, якщо забудовник не виконує і не добудовується, повинна бути відповідальність повинна бути кримінальна відповідальність. Тому що сьогодні Київ забудовується просто як як хто хоче, так і будує. До мене звертаються дуже багато мешканців. Будується будинок, не будується більше нічого. А далі на місці парковки, яка мала там бути, будується ще один будинок. Тобто, ми, як комісія, в принципі, і стоїмо на варті там людей і киян для того, щоб воно будувалось те, якщо воно буде правильне з усією соціальною інфраструктурою, і хай воно до добудови. Ви прямо сокроки щойно описали, тому що там будинок на будинку. А до речі, от, я дімі розповідав. Один з забудовників побудував будинок на 400 на квартир, з них 200 місць для парковки всього враховуючи на те, що в кожній сім'ї там буває одна дві автівки. Ну тобто там, звісно, отримали колапс. Давайте на випередження підемо. Що зараз варто зробити, можливо, затвердити генеральний план міста, щоб унеможливити подібні ситуації як з будинком Уткіна. Генеральний план міста чекають вже всі дуже давно, і це якийсь ну там консенсус, що для його ще немає цього генерального плану. І як всі кажуть, він на фінальній стадії підписання. З кулуарних чуток, які я чув, це зовсім не так. Ну там і, і, і близько немає того генерального плану міста Києва, але його потрібно якось приймати і далі вже пропрацювати. Вони кажуть, що вони там не робили громадські слухання із за коронавірусу. Ну, мабуть, але шановні, ну ми вже з вами в 21 першому столітті. Давайте робити якісь онлайн громадські слухання, але там є дуже багато проблем із межами міста Києва, і вони там не можуть домовитися. З обласнями, які оточуються до міста Києва. тобто це дуже довго. Але на сьогодні, як я розумію, там вже готовий 81 план ДПТ. Але як ми можемо приймати плани ДПТ, коли в нас немає там повної картини, коли в нас немає генерального плану міста Києва, я не знаю. Тобто на зараз всі зусилля, які там повинні бути, вони будуть кинути на генеральний план міста Києва, і вони повинні його закінчити. Ходять чутки, що це ну, спеціально так робиться, спеціально затягують прийняття генплану саме для того, щоб ну, я коментую, в нашій країні, будь ласка. я вже нічому не дивуюся. Може, і спеціально знаєте? Ну в якій країні Європи 120... Річне там будівля може бути знесена просто так, коли навколо є галос, коли навколо є люди, які фотографуються, вони його намагаються захищати. А вона просто зноситься просто на цій п'ятиповерховій будівлі буде сто там 26 Чи говорить це про те, деякі експерти, активісти кажуть, що затягування з генеральним планом говорить про те, аби зараз максимально швидко накидати фундаментів на місці, от навіть того знесеного будинку Уткіна, щоб потім в генеральний план ці будівлі ле. Легалізувати таким чином, щоб ці будинки ново побудовані мали собі щит, такий собі захист. Дивіться, є така, є така. Ну звісно, є така процедура, але я, наприклад, от є приклад, будуються будівлі. Вони просто взяли в оренду в землю, ні під яке там цільове призначення, і вони збудували багато будинків. І для того, щоб ввести в експлуатацію, їм потрібно там отримати дозволи. Вони приходять до Київради і кажуть: дивіться, ми побудували будинки. Але нам потрібно змінити цільове призначення цієї землі для того, щоб ми ввели в експлуатацію будівлю. Вибачте, такого не буде. Не треба ставити Київраду в заручники. Якщо ви хочете так, якщо ви вже так зробили, то приходьте, домовляйтесь, давайте віддавайте 20% своїх квартир, місту. У нас є дуже багато чорнобильців, у нас є дуже багато атошників, які повернулися. У нас є дуже багато людей, які потребують. А на сьогодні в такі процедури немає в Україні в місті Києві. Коли до мене звертаються, ти можеш спитати, де я там в які я Черзі я чи там в нього батько? чи ну він стоїть в першій черзі? Він в першій черзі невідкладні чотириста там двадцять Як я пам'ятаю, і коли я запитав в Київраді а що там, як, як, коли він буде? Вона каже: ну там одна квартира в рік видається. То жах, про що ми, про що ми розмовляємо? То, то треба брати цих забудовників, які будують ще й незаконно, і просто робити їм дуба і забирати 20-30% і не вводити в експлуатацію ці будинки, доки вони не віддадуть частину міста. Ви погоджуєтесь з президентом Зеленським, що треба робити посадки якомога швидше. Ну, звідки, <святки> так, так, так. Скажіть, не можу не спитати про будинок на верхньому валу. Ось ця дробла дає чотири поверхи надбудовані незаконно згідно рішення. Тудо, яка його доля, і чи можливо таке, що в один прекрасний день, коли вже всі інстанції судові пройдуть, коли сто відсотків вже буде доведено, що ця будівля чотири поверхи зведені незаконно, його замінують і підірвуть. Як це робиться в Китаї з незаконними будівлями або старими? Ну в нас ще не одну будівлю, я так розумію, не підірвали. Я не знаю. Це також довге затягування. і Я не ну, я не пам'ятаю, як воно там починало. Це цей жовтий будинок, mm -hmm. так mm -hmm. так так, монстр. Ну реально, я, який логічний вихід з цієї ситуації. Ну, якщо ми вже роз, знаємо, що воно збудовано, то або демонтують, або віддають місту. Ну я бачу, це нормальний логічний підхід. Ну якщо ти вже збудував, вони з чого будують більше? Тому що це більше грошей, це там вигідніше. Але, вибач, так не буде. Якщо ти вже збудував, будь ласка, віддай місто 20-30%, або ті поверхи, які незаконні, і ми вже роздамо людям, які всі потребують. Угу. Ну це так як варіант, але на, що? на останок у мене да, ще є запитання А як ви ставитесь теоретично? Як ви ставитесь до ідеї, що от коли зносять історичну будівлю, потім там, наприклад, йде суд, суд виграють, і можна. Розбудувати не там 24-поверхівку, а побудувати нормальну історичну ту саму будівлю, просто відновити її заново. Як ви ставитесь до таких ідей? От реновація. так, центр Києва, там і поставити на всі, там де були незаконно продана ділянка землі, чи незаконно знесена історична будівля. Як ви ставитесь до цього, ну, як я розумію, і коли це йде мова про історичну там цінність цієї культури, тобто це що це мабуть є це стеля, або там якась ще там якийсь, ну щось повинно бути це, це не так. вся, так це зрозуміло. Тобто, якщо там згодяться наші культурні люди, які там скажуть, ну добре, знесли, ну вже нічого не зробити. Але якщо він повинен там збудувати таке ж саме, чому б ні? Але напевно це буде вже не оригінал, а копія. Але це буде набагато краще, чим вони там намагаються будувати. Ну що ж, на цій ну я вважаю оптимістичні, хоч і не дуже позитивні ноті, будемо завершувати. Дякую вам дуже, що долучилися до ефіру. Дуже Дякую. Дякую дуже нашим слухачам, які писали питання. Деякі з них ми поставили нашому гостеві. Я нагадаю, що Володимир Кравець, депутат ради, фракція ОПЗЖ, був гостем цієї один нашій студії. Також нагадаю, що цей ви можете переглядати на Ютуб каналі Києва Фен. Тому можете підписуватись, дивитися. І якщо вас турбує якась інша. Тема, яка вас дуже сильно чіпляє. Вас вашого двору, вашого будинку. Будь ласка, пишіть на наш студійний вайбер. Ми обов'язково це питання будемо порушувати в ефірах. Номер вайберу незмінний 098 009 98 98. Ну також долучайтеся до нас телефоном 044 33 30 98. Ми з нулі Борисовим борисом повернемося у цю студію завтра. 10.30, тридцять Київ голос, так само як і завжди. Будемо обговорювати важливі питання для Києва. Важливі питання для громади, для спільноти, Ноти Отже, залишайтеся з нами, ставте ваші запитання і залишайтеся з Києвом.